У селі Долина Полтавського району молодять озиму пшеницю. У господарстві Ігоря Рудича нею засіяно близько 50 гектарів. В цьому році пшениці посіяно досить мало, тому що на неї ж немає ціни достойної. Через то в цьому році приблизно десь близько 50 гектарів. Тобто, виходить, 30% від загальної площі. Цьогоріч збирати урожай у господарстві почали приблизно на тиждень раніше, так само, як і на решті території області. Станом на 4 липня в області намолочено більше 130 тисяч тонн зернових та зернобобових культур і майже 25 тисяч тонн озимого ріпаку. Нині вже зібрано понад 30 тисяч гектарів, це майже 9% від загальних площ. Цього року до збору підлягає понад 347 тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових культур. За словами Проніна, в області збирають озимі пшеницю, ріпак, ячмінь та горох. Урожайність цьогоріч менша, ніж торік, через погодні умови, каже Ігор Рудич. У нас весна доволі була, з самого початку було тепло, а потім знову стало холодно. І оці аномальні качелі зробили те, що пшениця у нас посіяна по гороху, завжди практично там під 70 центнерів урожайність вийшлася, то в цьому році я думаю, що 50, якщо буде, то це буде добре. По гороху горох не витягнув, тому що ми його посіяли рано, як завжди, він сіється самий перший. Але потім практично ні одного дощу не було, вже майже перед тим, як перед збиранням. Тобто дощ пішов вже коли було пізно, тобто вже він нічого не рішив. І він там виходить, що по урожайності десь близько 20 центнерів з гектара. За сприятливих погодних умов завершити збіри ранніх культур планують до 25 липня, повідомив Філіп Пронін. Каріна Попова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.